Сільгосвиробники Тернопільщини закликають владу накласти десятирічний мораторій на продаж земель та повернути спецрежим сплати ПДВ. Таке звернення до Верховної Ради України, Кабміну та Міністерства аграрної політики прийняли сьогодні на засіданні обласної ради сільгоспідприємств Тернопільщини. Через відміну спецрежиму сплати ПДВ аграрії Тернопільщини у 2016 році втратять 400 мільйонів гривень. А завершення мораторію на продаж землі з наступного року може призвести до повного обезземлення виробників та банкрутства малих і середніх агропідприємств. Такі застереження сьогодні прописали у зверненні до вищого керівництва представники усіх районів сільгоспвиробників краю. Попри багатоденні демонстрації та пікети під Верховною Радою, аграріям всієї України таки не вдалось змусити владу зглянутись на їхні проблеми. Наступним і без перебільшення вбивчим пострілом для аграрного сектору буде скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель. каже, що буде підтримувати аграріїв Тернопільщини, а віднедавна і своїх однопартійців, голова обласної державної адміністрації. І я не погоджуюся з можливістю не те, що продати на території Тернопільської області в Україні верніше, продажу одного мільйона гектарів землі. Я не погоджуюся з продажем однієї сотої землі, поки на території України буде війна. Ефективніший спосіб відстоювати інтереси сільгоспвиробників, але вже в політиці знайшов Іван Чайківський, склавши повноваження голови ради аграріїв області на його місце. Керівником одноголосно призначили Миколу Пилипіва. Також не в найкращий час для сільгоспвиробників змінюють керівника і в департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Про тенденції 2015 року звітує новопризначений начальник Віталій Луть цього року. Показник валого виробництва слівкосподарської продукції на Тернопільщині впав на 11%. Найгірша ситуація з цукровими буряками та картоплею. Такі тенденції виглядають ще більш невтішними на фоні зростання посівів соняшнику, ріпаку та сої.